Исходу пытались до нас бараны для восстановления великой страны. Найкращий пастух, баранячий потар. Байрактар. Байрактар. Их доводы всякие, но сброя не ракеты, потужные машины зависли. У нас на все доводы есть комментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, та вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто ж винен, що в нашому полі глухар? Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод. Слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово. Славі!